ми чітко розуміємо, що будь-які для нас святкові дні, зокрема 8 травня, ворог може використовувати як відповідно провокації, як це було на Пасху. Ворог обстріляв фактично центр міста Харкова, житловий масив. Так само не виключено його активні дії проти нашого цивільного населення і в ці дні. Ми комунікуємо дійсно з усіма спілками, зокрема і ветеранськими, там проговорювали і зараз щодо обмеження якихось заходів відзначальних, збирання в одному місці, в тому числі. Ми сказали, що у нас діють обмеження та заборони по місту Харкова, по Харківській там області, які ніхто не відміняв. Ну і крім того, навіть до там 50 людей скупчення робити не потрібно. У нас немає таких загроз, однак ми чітко розуміємо, що ворог концентрується на півночі, да, і він може вчинити активні дії там у будь-який час.